Стосунки поміж людьми завжди були і будуть залишатися доволі складною темою, особливо у форматі відео на Ютубі. Але сьогодні нас цікавлять саме ті аспекти людських стосунків, коли вони стають загостреними, напруженими. А це цілий спектр. Від «мені просто чимось не подобається саме ця людина» до добре знайомих всьому світу людожерських ідеологій расизму, шовінізму і фашизму. Чому ми так по-різному ставимося одне до одного? Причини ненависті. Іноді можна почути думку, що, мовляв, до всіх цих ваших айфонів, смартфонів усе було краще. І ні, не тільки небо ще більш блакитне, а трава зеленіша. А взагалі люди були більш відкритими, доброзичливими, товариськими. Уже мовчу про дружбу народів, щоб не значило це поняття. Дехто у своїх міркуваннях доходить навіть до слів «люди були більш порядними». Знаєте, коли я таке чую, а кілька разів за своє життя я таке чув, перед очима в мене постає картинка з журналу «Свідків Єгови». «Вартова башта» називається. Із зображенням раю. Там, знаєте, якщо не знаєте, то ось на екрані. Я вам трошки напам'ятаю. Значить, пташки літають, люди щасливо сміються у якомусь екстазі, у прекрасному саду, допомагають одне одному, біля них різні тварини, теж наче щасливі. І десь у цей момент я розумію, що краще я б не бачив ті журнали. Ну і те, що про те, як було раніше, мені з великою ймовірністю пиздять. Бо, як мінімум, на території України в той час такі дослідження умовного хорошого ставлення одне до одного не проводили. Були інші, більш актуальні проблеми: СРСР, його розпад, бідність, інфляція, зміна світу тощо. Та й саме таке дослідження зробити об'єктивним було б доволі важко. А суб'єктивні відчуття завжди суб'єктивні і викривлені. Але можу погодитися з тим, що, можливо, людям тоді дійсно було простіше, бо вони знали, що на них чекає завтра. Тому що вірили, що СРСР буде існувати вічно і держава все дасть. Самі бачите, що це був теж піздош, тобто нереалістичні очікування. Тож, що впливає на наше таке різне ставлення одне до одного, зокрема на формування такого почуття, як ненависть. У нещодавньому відео про мультикультурність, знов таки на архівному каналі, згадував про те, що люди ніби запрограмовані людською ж ДНК не довіряти чужинцям. Однак це, звісно, грубо і точно не єдина причина, чому ми ставимося з пересторогою до тих, хто навколо нас. У тому дослідженні у маленьких дітей тестували рівні співчуття до умовно своїх і до чужих. Співчуття до чужих було помітно менше, і не дивно. Людина, звичайно, соціальна істота. І без соціуму не було б і сучасних людей, бо ми були б надзвичайно слабкими, якби не об'єднувалися в групи і не змогли б протистояти всім можливим загрозам. Від хижого звіра і кровожерливого сусіда до хвороби і природних катастроф. Не змогли б створювати нове і виживати. І саме більша довіра і співчуття до умовно своєї групи і допомагали нам виживати, допомагають і нині. Гарна новина: нестачу співчуття і навіть довіри доволі легко усунути, бо людина починає бути більш відкритою до інших, коли має відповідний досвід спілкування з цими іншими. Це насправді і погана новина також, бо цю нашу особливість зараз активно використовують, наприклад, різні піар-генії, коли через різні соцмережі просувають чи популяризують нових або старих політиків, президентів, лідерів суспільної думки, створюючи ілюзію, що ми їх наче знаємо. Наприклад, думаєте, раніше до інтернету багато людей у світі знали, як виглядають кандидати у президенти США, чули їхні голоси і пряму мову. Впевнений, що точно не так багато, як зараз. Отож бо і воно. І з розвитком технологій усі наші антипатії і симпатії стали простіше завойовувати. Тепер навіть не потрібно давати кіло гречки, просто показуйте гарну картинку в соцмережах. Але повертаємося до ненависті. Деколи її розглядають не просто
як негативну емоцію, а саме як протилежність любові. Вона може бути дуже різною, незначною, середньою і великою, як Тихий океан. І навіть у цих категоріях вона абсолютно суб'єктивна, як і більшість наших емоцій, бо, по-перше, з їх допомогою ми реагуємо, сприймаємо світ. А світогляд у нас у всіх різний. По-друге, навіть однакові емоції можуть дещо відрізнятися. Як приклад, хтось буде ненавидіти сильніше, але ніяк це не показувати. А хтось менше, але ця емоція буде причиною мститися наповну. Також існує алекситимія, тобто різні труднощі з розпізнаванням, називанням, описом своїх або та чужих емоцій. У межах різноманітних культур відрізняється навіть ставлення до ненависті. Десь її толерують, десь усіляко критикують, а тих, хто скоює злочини ненависті, засуджують, часто буквально. Нагадую, існують первинні, тобто з якими ми всі народжуємося, і вторинні емоції, ті, які виникають уже на основі первинних. Ми починаємо відчувати їх трохи пізніше. Це наші реакції на первинні емоції. Наприклад, спочатку відчуваємо гнів чи страх, а вже потім ненависть. Вона якраз належить до вторинних. Тому ця наша емоція залежить не тільки від нашого біологічного, а й від особистого досвіду та соціального компонента. І проживати і відчувати її ми вчимося вже у більш старшому віці. У будь-якому разі соціум і ненависть нерозривно пов'язані. Бо ненависть насправді дуже непоганий клей, наприклад, аби склеїти таке різне суспільство у часи війни. Такої, як у нас. Це негативна емоція, яка дуже об'єднує людей, якщо вони відчувають її до одного об'єкта. Розділяє на ми і вони. І тоді нам, як групі, легше ненавидіти або навіть не так радикально бути проти, не любити когось чи щось. Навіть є невелике дослідження-експеримент, з якого дізналися, що у людей, яким не подобалася одна і та сама людина, у дослідженні це був її вчинок, більша ймовірність порозумітися одне з одним, ніж у тих, хто мав більш позитивне ставлення до побаченого. Тож так, як би це складно і навіть неприємно не було, негатив нас інколи об'єднує краще, ніж позитив. Можливо, це через те, що позитивні емоції у суспільстві вважаються абсолютно допустимими. Такими, які ми повинні відчувати і демонструвати їх, говорити про них. А от будь-які негативні, більш табуйовані, їхній прояв, особливо надмірний, завжди засуджується. І коли люди поділяють саме ці соціально не дуже прийнятні емоції, це можна вважати ознакою чесності. Мовляв, дивись, я свій, мені теж це не подобається. Ви самі без досліджень, думаю, це помітили на прикладі тієї ж моди на хейт. Зокрема, проявляється і у відеоігровій індустрії, коли контент про справді погані, в лапках погані ігри більш популярний, ніж будь-який інший. Але у звичайному житті під час зустрічі з кимось маємо зворотний ефект, бо нам більше подобаються люди, що мають позитивний вираз обличчя, чи хоча б нейтральний, точно не агресивний чи гнівний. До речі, пам'ятаєте ось це «ворог мого ворога, мій друг»? Об'єднує не тільки сам ворог, а й негативні відчуття до нього. Ну і звісно, цьому прислів'ю не вистачає закінчення, коли йдеться про помсту моєму ворогу. Головне правильно обрати цей об'єкт ненависті. РФ часто застосовувала ось це направляння ненависті, об'єднуючи і підбурюючи одних громадян України проти інших, тих же східняків проти західняків. Не дуже добре це закінчилося, так? До слова, ще одна причина, чому росіяни такі, як вони є, щоб влитися в групу, потрібно прийняти її переконання, які б вони не були. А якщо ще й хочеш чогось умовно досягти, без цього ніяк. Тому часто навіть коли ті самі легендарні хороші росіяни виступають якось проти війни, чи пишуть, що вони проти неї, можна помітити вплив оцих самих не до кінця прийнятих переконань. Їхнє пророщене коріння у свідомості, так би мовити. У розмовах це ще більш помітно. Але це не підстава їх жаліти. До них краще ставитися як до індоктринованих, або взагалі ніяк. Натомість, якщо хочете когось жаліти, що теж непогано, можна пожаліти себе, нас усіх, український народ. Також хейт часто з'являється через страх. Різні його види, але на мою думку найцікавіші і одні з найбільш впливових у нашому сучасному світі – це страхи, пов'язані з ідентичністю.
ідентичністю. Хтось її шукає, хтось намагається вписатися в іншу ідентичність, хтось переживає, що межі його ідентичності розмиваються. І це не лише про належність до народу чи етносу, це може бути і взагалі про місце людини у світі, про вибір того самого близького кола і вхід до нього. І от цей страх не бути прийнятим може бути непоганим тригером для хейту. По-перше, тих, хто поза чи проти цього кола, і по-друге, для ненависті до тих, хто знаходиться у цьому бажаному колі. Ну, бо у людини може бути невпевненість у тому, що її повністю прийняли, що вона дійсно своя. Але до цього пункту, звісно, не всі доходять. Інша причина нашого такого різного ставлення одне до одного – наша потреба весь час все узагальнювати і групувати взагалі все навколо. Так само, як і генералізація. У психології це схильність однаково відповідати чи мати однакову реакцію на подразники, які чимось схожі. Ця особливість може сприяти появі різних фобій, наприклад, води чи павуків. Наприклад, коли одного разу людина тонула у річці, врятувалася і тепер взагалі побоюється всіх відкритих водойм. Один негативний досвід стає достатньою причиною, аби перенести його на всі схожі ситуації. У такий спосіб наша людська природа у формі психіки намагається вберегти нас від можливих травматичних ситуацій у майбутньому. Так само групування або соціальна категоризація. Вона теж відіграє важливу роль у нашому житті. І ми часто навіть не помічаємо, як когось категоризуємо. На молодих і старших, жінок і чоловіків, патріотів і ватанів, на росіян і всіх інших. А головне, ми розділяємо своїх і чужих. Цей процес також безпосередньо впливає на формування та взагалі існування соціальних стереотипів, які також можуть підтверджуватися реальністю. Наприклад, є стереотип про те, що жінки заробляють менше, ніж чоловіки. Це стереотип і водночас частина реальності, бо статистика показує, що дійсно у середньому жінки отримують меншу зарплату. Питання тільки у тому, наскільки меншу. Це до слова часто залежить від сфери діяльності. Через соціальну категоризацію про ось це уточнення у середньому часто забувають і переносять його на всю соціальну групу. У такий спосіб стереотип не просто не руйнується, а закріплюється і, так би мовити, передається наступним поколінням. Хоча зрозуміло, що є жінки, які отримують більше, і чоловіки, чия заробітна плата менша. Точної статистики нелегальної праці взагалі немає, але чи перестає через це стереотип бути стереотипом? Риторичне запитання. Схожа ситуація з деякими іншими стереотипами, пов'язаними, наприклад, з расою. Беремо ту ж зарплату. Стереотип: у США афроамериканці заробляють менше, ніж представники інших рас. Реальність: темношкірі працівники таки мають менші зарплати, ніж усі інші. Станом на 2023 рік різниця у зарплаті 16%. І більше саме у державному секторі. І знову таки, ситуація, як і з попереднім прикладом. В умовах, коли реальність така, яка вона є, можемо мільйони разів казати, що це не так, і це все стереотипи, але ці слова нічого не змінять. Тобто багато стереотипів не виникають просто так. Часто є якась основа. Правда, вона може бути анахронічною або просто хибною. І тоді відбувається викривлення світогляду. І це викривлення може передаватися нашим нащадкам і через десятки років уже безпосередньо впливаючи на вже начебто новий світ, тобто стереотип підтримує себе сам. Стереотипи спонукають нас бачити те, що ми хочемо бачити, і коли вони ретранслюються у ЗМІ, різних медіапродуктах, це ще більше посилює їх. Вони буквально впливають на наші очікування, а через це й на нашу реальність. Так само не слід забувати, що є відверто шкідливі стереотипи. Маю на увазі ті, які не мають нічого спільного з реальним світом. Натомість доповнюють реальність тих, хто вірить у ці стереотипи і ними користується. Наприклад, підміняючи поняття і додумуючи неіснуючі деталі. Колись у нацистській Німеччині розповіді про несправедливість щодо німецького народу і його священників
священну місію, і те, як єврейський народ занадто добре живе. Це все точно через його хитрощі. Спричинили одну з найбільш масштабних трагедій ХХ століття. Взагалі негативні явища типу расизму чи ксенофобії – це результат не тільки якихось суто психологічних особливостей. Природа подібних явищ більш складна, тому власне з ними і важко боротися. Це і вплив культури, і цілого соціуму, історичні чинники, навіть сімейні. Так, нашою емоцією ненависті доволі легко маніпулювати, направляти її в певне русло. І я не тільки про якісь зовнішні сили і таємні схеми. Ви самі можете направити свою ненависть, якщо, звичайно, у моменті вас не засліплює гнів. Але маю сказати, що часто люди обирають саме деструктивні методи цього направлення. Бійки, прокльони, переслідування, порушення закону тощо. Інколи там, де є ненависть, є також і любов, особливо коли йдеться про групу свої-чужі. Ненависть до чужих і любов до своїх. У такий спосіб любов ніби підживлює негатив до тих інших. Нагадую, всі подібні механізми нашого сприйняття, про які щойно згадував, категоризація, узагальнення. Перше, допомагають нам пізнавати цей світ, вчитися. Друге, рятують наш мозок від надмірного навантаження, економлячи наші ресурси. Тобто, з одного боку, це потрібні для нашого виживання паттерни. З іншого, вони дещо застарілі в нашому складному суспільстві, але без них наше сучасне життя було б просто неможливим. Ну або воно б було не таким, і ми вже були б не ми. Психологія взаємин. Так, очевидно, що статистично найбільше наставлення людини до інших та й до цілого світу впливає ставлення до неї тих самих інших. Досвід, який вона отримує у своєму житті. При тому зрозуміло, що те, коли вона його отримує, уже в старшому віці чи коли формується особистість, так само відіграє чи не найважливішу роль. Учені вже довели, що історії кохання пар, коли обидва партнери такі різні, абсолютно не схожі, можна залишити у фільмах, казках і фікшені. Люди, які мають схожі чи однакові погляди, мають більше спільного, ніж різні, тому їм простіше працювати над взаєминами, більш комфортно одне з одним, уже навіть під час першої зустрічі. І це відповідно лише сприяє тому, щоб вони формували пари, одружувалися. Тож загалом так, навіть це на перший погляд не дуже потрібне дослідження доводить, що нам простіше порозумітися, знаходити спільне зі схожими на нас людьми. І це не лише про стосунки у парах, бо щоб досягти того самого ефекту, наприклад, дружби з кимось зовсім іншим, наприклад, з іншої культури, ми повинні докладати більше зусиль. Щодо суто психологічних причин появи хейту, їхніх варіацій теж доволі багато, втім можна виокремити такі: особистий негативний досвід, бажання звинуватити інших у всіх своїх бідах, бажання самоствердитися. Усе це теоретично може вилитися як і у справжню ненависть, так і в інші негативні почуття. Також існує багато психічних розладів, риси чи симптоми яких безпосередньо пов'язані з ворожим ставленням до тих, хто навколо. Так само і з нерозумінням цих інших людей. Як приклад, та ж соціопатія. Більш коректна назва – антисоціальний розлад особистості. Коли людина ігнорує соціум і його правила, бо вони для неї нічого не значать. Дуже цікава та дискусійна тема. І дуже сильно пов'язана з поняттям психопатії. Але, щоб ви не думали, що тільки якісь розлади особистості чи важкі стани можуть призвести до появи недовіри чи ворожості до інших, скажу, що на це можуть вплинути ще багато інших, більш поширених явищ. Наприклад, психологічні травми, фобії, та ж соціофобія, звичайно інтроверсія, низька самооцінка, тривожність. Усе це впливає на те, як людина бачить інших і як до них ставиться. І ні, я не про стереотипи на зразок «усі інтроверти ненавидять інших людей і не хочуть спілкуватися взагалі ні з ким і ніколи», бо це банально неправда. Нелюбов до людей та інтроверсія точно не синоніми. Тут більше про те, що люди помічають у своєму оточенні спочатку – хороше чи погане. Те, на що налаштовані їхні мізки. Наприклад, люди, які пережили травматичні ситуації, можуть бути дуже альтруїстичними, але через свої
свої психотравми недостатньо відкритими і недовірливими. І це буде впливати не лише на те, як вони бачать вас, а й навпаки на те, як бачите їх ви. А ви будете бачити холодне ставлення, може навіть ворожість. І таких факторів і їхніх комбінацій багато. Думаю, ви мене зрозуміли. Ну а якщо ви хочете детальне відео про те, чому з'являються соціопати, пишіть у коментарі. Ненависть в армії. Це, напевно, моє улюблене в цьому питанні. Як саме ненависть використовують у колективному побуті? Візьмемо для прикладу армію. Найкращий локальний приклад – аватари. Вони ж люди з алкоголізмом чи проблемами з алкоголем. Боротьба з аватарами, навіть ненависть до них, щоб ви розуміли, була в українській армії ще до того, як було створено ЗСУ, а Україна ще була колонією СРСР. А назва «Аватар» ще навіть не існувала і не мала свого прообразу з фільму Кемерона. П'янство було надзвичайно великою проблемою не тільки в армії, а й загалом у суспільстві. Бухали все – від одеколонів і настоянок до розбавленого медичного спирту. Прикол про сліпоту у пілотів і тилових військовослужбовців аеродромів у СРСР – це не зовсім прикол. Люди реально вмирали і ставали каліками через вживання технічного спирту, на що комуністична партія загалом заплющувала очі. Не буду тут розповідати всю передісторію, чому люди пили все, що горить. Скажу тільки, що планова економіка – це зло, яке призводить до дефіциту. Як, в принципі, і комунізм, де не вміють боротися за здоров'я громадян і загалом націй. Однак, з того часу, із 90-х, зокрема, коли були створені окремі армії різних країн, що вирвалися з тюрми народів, було сформовано своєрідну дуальну культуру сприйняття алкоголю і людей з алкоголізмом. У нас вона була і подекуди є і зовнішнім проявом ненависті на формальному рівні і одночасно позитивна на внутрішньому рівні. Зараз поясню. Ще з перших тижнів в армії, майже 10 років тому, мій тодішній ментор з морально-психологічного забезпечення казав мені мудру, як йому здавалося, настанову. Одна з твоїх основних задач – боротьба з алкоголіками в підрозділі. Але ця війна апріорі вже програна. Алкоголізм не перемогти. Тому треба стати його лідером. Донести до особового складу натяками не прямо, що бухати можна, але тільки з дозволу або при тобі на визначні для армії дати, типу Дня захисника. Оцей офіцер якраз і показує двоякість ставлення до алкоголю в армії. Сам він був старої, ще радянської офіцерської школи і любив хильнути пару стопок, шикувати особовий склад і п'яним розповідати, як треба любити батьківщину. На щастя, як мені відомо, він вже не служить і має інші значно більші проблеми. І з іншого боку, мій безпосередній тоді командир був із нової генерації молодих офіцерів. Сам пив тільки у відпустці, щоб ніхто з підлеглих не знав і не бачив. Займався спортом і взагалі дуже негативно ставився до алкоголізму. Від нього чув таку сигнатурну фразу: «Дім аватара – це яма чи губа». Такі, як цей офіцер, задовбалися бути у лицемірному становищі. Коли можна чи не можна пити, визначалось погонами або статусом і традиціями. Вони робили все можливе, щоб подолати культуру нормалізації алкоголізму в армії. Але мій наставник із МПЗ мав рацію, коли говорив, що війна з алкоголем завжди програшна. Алкоголь і армія, на жаль, пов'язані назавжди. Тому навіть зараз аватаризм є великою проблемою. З ним досі борються як старими методами – плакати, фільми, лекції, муштра та дисципліна, так і новими – заохоченням до інших хобі, заміна кофеїном, енергетиками, курінням тощо. Так, нічого дивного. Командир завжди буде віддавати перевагу курцю, а не алкоголіку у підпорядкуванні, якщо відсутня альтернатива. Бо курець не доп'ється до алкогольного делірію і не буде творити діч. На показ усі ненавидять алкоголь і його прояви. Людей, що нехтують забороною на розпивання спиртних напоїв. Однак значний відсоток тих, хто їде у відпустку чи отримує вихідний, можуть стати жертвою зеленого змія. Чому? Про це є окреме велике відео на архівному каналі, так і називається алкоголізм. Отак і досі зберігається статус-кво. Формально всі в армії проти алкоголю, ненавидять аватарів і подібну поведінку. А насправді на неформальному рівні є відсоток, який п'є і буде пити, користуючись можливістю, традиціями або приводом у вигляді чергового дня захоплення Бастилії. Медіа прояви ненависті.
Загалом, якщо брати медіапродукти, ситуація в чомусь схожа, це можна відстежити буквально всюди. Ми вже колись говорили про тренд на ненависть та як він захоплює цифровий світ. Логічно, що коли є тенденція від звичайних юзерів, рано чи пізно вона дійде до тих, хто ці продукти робить, у нашому випадку медіакорпорацій. Останні років 10 у соціальних мережах домінує істерія та вкиди різних течій. Їх об'єднує лише одне – вони меншість відносно інших груп. Тому їхня боротьба за свої права вже давно вважалася нормою, і це ніхто особливо не зупиняв. Навіть коли вони несли повну маячню з домішками ненависті. Однак так вони захоплювали медіапростір, об'єднувалися і створювали ілюзію, що їх багато. А там, де корпорації бачать багато юзерів, вони насамперед бачать новий ринок збуту своїх товарів, послуг тощо. Приклад з геймінгу. Battlefield 5. Статистично, більшість, хто грає в платні шутери, кора аудиторія – це чоловіки 25 плюс років. Але розробниками видавцю Electronic Arts так хотілося охопити нову хвилю користувачів, що вони зіпсували гру з претензією на реалізм про Другу світову війну. Як зіпсували? Починаючи від одиночних кампаній, закінчуючи неправдоподібними персонажами в мультиплеєрі. Як казав один із розробників, що я скажу своїй доньці, яка захоче пограти в гру, а там немає дівчат для репрезентації таких, як вона. Ну, я б на це сказав наступне. От пограв я в Hellblade нещодавно, а хтось із чоловіків міг грати в Лару Крофт ще у нульових роках. І в мене нічого нижче пояса не відпало, і дуже сумніваюсь, що у когось із чоловіків таке траплялося. Проблема навіть не в історичності, що жінок було дуже мало, порівнюючи з чоловіками саме у бойових, а не тилових підрозділах. Проблема в тому, як це зробив розробник. Розробник хотів гейту від давньої цільової аудиторії чоловіків. Він хотів репутаційні бали від інших категорій гравців, які в сукупності, на його думку, мали перекрити втрати кор аудиторії і ще більше популяризувати гру, і так збільшити продажі. А що сталося насправді? Провал релізу гри, зменшення продажів, репутаційні втрати. Бо що? Трансгендери, радикальні феміністки, ЛГБТ-ком'юніті не дуже грають у такі ігри. Ні, звичайно, відсоток є, але він малий, і такі люди також звикли до старої формули. Здивую вас, але більшість тих ЛГБТ плюс геймерів, з якими спілкувався протягом останніх років 10, самі не дуже сприймають більшість намагань впихнути те, що не можна впихнути в усі ігри. Тобто персонажів, чия функція зводиться до того, що вони меншина. Бо вони розуміють, коли їм пропонують лайно замість цукерки. От, наприклад, Джуді Альварес із Кіберпанку 2077. Надзвичайно крутий ЛГБТ-персонаж із чудовою сюжетною аркою. Або Клер Рассел, транс-жінка, чия історія також цікава, як і вона сама. Інше діло – пустий скінчик рожевоволосої жінки з гаком замість руки, щоб робити пів-пів по нацистам у сеттингу Другої світової. Звичайно, вони його, скінчик, все-таки не зробили. Він таки залишився в трейлері гри. Але саме тому, що побачили реакцію гравців на цей трейлер і продажі гри на релізі. До речі, вона часто продається на розпродажу, як і інші Battlefield за 100 гривень, що якби показує, які вони популярні. Ніколи успішна у продажу гра не буде продаватися зі знижкою більше 50% у перший, другий рік після релізу. Та й пізніше таке буває нечасто. Якщо ж брати от буквально нещодавній приклад маніпуляції ненавистю від медіакорпорацій, Доктор Хто та стаття від британського ЗМІ Метро. Цитую заголовок. Вибачте, білі гетеро-чоловіки, Доктор Хто ніколи не створювався для вас. Геніально. Стаття, правда, була не зовсім про це, але зараз далі заголовка мало хто читає. От тільки навіть цей заголовок – брехня. Наукова фантастика стала дуже популярною у 20 столітті, і багато її фанів, особливо тої, що має коріння у тому ж 20 столітті, це саме білі чоловіки 30-50 років. Star Trek, Зоряні війни, Доктор Хто, Battlestar Galactica, Зоряна брама тощо. І тут знову повторюю, у
мене немає проблеми з поточним доктором, бо він на диво краще продуманий персонаж, аніж попередня версія. Але от з такими назвами статей є проблема. Вони формують сприйняття, що мені та іншим, таким як я, взагалі не потрібно витрачати свій час на це, що якби ще не точно. Однак рейтинг переглядів нового доктора вже в дупі. Дякую, дуже дякую усім, хто задля клікбейтних назв готовий добивати репутацію серіалу, те, що від неї залишилося. Бо дуже захотілося викликати хвилю гейту і трохи збільшити кількість переглядів на сайті. Нещодавно почув доволі круту фразу: у наш час сприйняття і є реальністю. Тобто, яка б не була реальність, тобі треба працювати саме з людським сприйняттям цієї реальності. Оце якраз про цю ситуацію з ненавистю в медіа. Висновки. Звісно, є і гарні приклади використання ненависті. От нещодавно із Sony і Helldivers, коли думка ком'юніті перемогла видавця. Дуже коротко, якщо ви не в курсі. Sony хотіли набити собі цифрових даних про користувачів, додавши примусову верифікацію через їхній сервіс на ПК. Чому це погано? Ну, не знаю. Можливо, тому що у Sony дуже погана система захисту цих даних. І шахраї вже дізнавалися мільйони банківських карток і телефонних номерів користувачів PlayStation. Або тому, що для верифікації у деяких країнах треба надати Sony дані свого ID чи обличчя. І загалом це ніяк не покращує сервіс гри, а лише щоб Sony мали гарну статистику перед інвесторами. Тому дуже дивно було чути, що от Sony прогнулися перед руснею і китайцями. А нічого, що основна частина тих, хто був проти цього, американці та європейці. Гравцями з країн Балтії, це одні з наших найвідданіших союзників, автоматично могли забанити акаунти. Ні? Ну ок. Це вам приклад того, як щойно змотивував вас трохи ненавидіти велику корпорацію. Там є за що і без цього, не переживайте, але суть прийому вловили. Ненависть – це сильний інструмент. На жаль, у цьому часі його більш вправно використовують не дуже хороші люди, не до країни та інституції. Тому нам необхідно вчитися, як його використовувати більш ефективно, бо він нікуди не дінеться. Така людська природа. А на цьому будемо завершувати. Нагадую, у нас є Discord-сервер для платних підписників від $1, де періодично граємо в кооперативні ігри, спілкуємось на різні теми, від психології до IT, а також для підписників рівня офіцер вже є десятки годин подкастів про війну, мілітарку, військову психологію, психіатрію, загальний стан медицини в Україні і де я жартую дідівські жарти про МПЗ і бюрократію в армії. Доєднуйтеся. Канал вашої нібіріанської ящерки також можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір 3 варіанти на ваш смак: Patreon, BuyMeACoffee та Donatello. Потім розрахуюсь з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігр, звичайно українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити питання у коментарях під відео на платформах підтримки та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.